Те, що є вже в багатьох українських містах, в тому числі і сусідніх з Рівненською областю, нарешті поступово дістається й до Рівного. Сьогодні мають визначити, яка фірма поставить на рівненські тролейбуси і маршрутки GPS-навігатори, які дозволять відслідковувати кожен метр руху. Для міста це стратегічно правильний крок і рух у напрямку розвитку, переконують посадовці. Він допоможе стежити за дисципліною водіїв. За дотриманням водіями графіків руху, своєчасного виїзду на маршрути, дочасних з'їздів. Сьогодні керівник Івано-Франківська заявив, однозначно це підвищило дисципліну водіїв. Щодо початку конкурсу, президент громадської організації «Союз перевізників України» Валентин Демчук каже журналістам, що варто дочекатись до кінця, адже фінал може вийти несподіваний, якщо фірма з кращими пропозиціями не буде почута. Якщо сьогодні тут відбудеться певний фарс і позиція цієї фірми по якимсь причинам надуманим не буде врахована, ми таке рішення приймати не будемо. За кілька хвилин по 14-й комісія приступає до роботи. Із 4 потенційних фірм, які могли брати участь у конкурсі, допускають 2. Це ті, в яких подані всі документи і чиї представники приїхали на презентацію. Першими виступають житомиряни. Представник фірми «Автоімідж» Андрій Умінський переконує, ціна якість у них найкраща, вони мають багатий досвід, а ще обладнали в тому числі навігаторами і рівненські швидкі. Наше обладнання є найбільш дешевим, тобто із представлених предложений. Тобто у нас 2000 гривень, що ми вже в 400 гривень відрізняємося, тобто на кожному приборі від конкурентів. А ще він обіцяє в разі перемоги подарувати Рівному розумну зупинку вартістю у 100 тисяч гривень, яка показуватиме час прибуття, даватиме Wi-Fi, вестиме відеонагляд і заряджатиме телефони. Їх прямі конкуренти із Луцька з фірми «Візор» заявляють, що умови і обладнання в них нічим не гірші, мають власну запатентовану технологію і теж дарують розумну зупинку. А що навіть готові піти на суттєві поступки в абонентській платі, зменшивши її практично наполовину. В них дешевше, бо вони там золоті, ми не золоті. Ну, але ми його об'єднуємо. Тобто ви бачите. Ну, але це плюс смартфон, багато перевізників йдуть на смартфон. Через що? Через те, що тут графік руху є. Найнапруженіший момент конкурсу настає вже після презентації 2 фірм. Спочатку представник перевізників просить надати слово фахівцю з рівненської фірми, яку не допустили до конкурсу. Останній, в свою чергу, крім обурень через підхід до конкурсу, просить присутніх бути уважними при виборі того, хто обслуговуватиме Рівне. Також час від часу суперечки виникають між головою комісії Сергієм Васильчуком та президентом Союзу перевізників України Валентином Демчуком. Останній називає підхід до проведення конкурсу заангажованим через те, що не був запрошений на деякі попередні засідання. Зрештою, після суперечок і неприхованої агітації фірм самих за себе, комісія віддає перевагу «Автоіміджу» з Житомира. Тому я думаю, що на протязі місяця ми маємо впровадити життя от результати сьогоднішнього конкурсу, оскільки сьогодні є багато звернень людей про те, що не дотримуються графіку руху, не дотримуються режимів руху маршрутного таксі. У нас є 30 чоловік, які працюють в управлінні транспорту, і зловити ту чи іншу водія, який там починає пізніше возити людей і закінчує раніше, дуже тяжко. Ми проведемо збори, обсудимо серед перевізників, обсудимо цю ситуацію. Ми хочемо зрозуміти, чому міська влада не йде до нас на зустріч і не хоче зробити так, щоб ми платили сьогодні в цих важких умовах менше. Чому ми маємо платити більше? Це не конкурс. І таких конкурсів взагалі не має бути. Зазначимо, що міський бюджет у цьому році дає 75 тисяч на обладнання GPS-пристроями половини тролейбусного парку, 35 машин. Перевізники ж все профінансують із власних кишень. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».